За минулу добу Збройні сили України знищили 10 ворожих танків, 9 артилерійських систем та ліквідували близько 1000 російських окупантів. А станом на 21 березня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника за період повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Близько 166 тисяч 570 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3552. Бойових броньованих машин було знищено 6879 одиниць. Артилерійських систем – 2586. РСЗВ – 507. Засоби ППО – 270. Літаків – 305. Гелікоптерів – 290. Автомобільної техніки та автоцистерн – 5428. Кораблі та катери – 18. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 2167, крилаті ракети – 907, спеціальна техніка – 266. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!